Дергачівщина весело ярмаркує. Запальні українські пісні, смачні вареники, багато жартів і гарний настрій. Традиційний дергачівський ярмарок вкотре довів. Тут живуть працьовиті і талановиті люди. Вони поважають українські традиції і роблять все заради добробуту Слобожанщини і України. Тут можна пообщаться, попіти наші українські пісні, потанцювати. Нам не вистачає сьогодні не просто общения, нам не вистачає веселого общения. Була така традиція. Собрав урожай, люди збирались, відмічали, праздновали. Ми хочемо возобновити ці традиції. Але це наймасовіший, тому що це і ярмарок, і це фестиваль української народної художньої творчості «Козацька родина», і фестиваль «Міст Золота осінь». Сьогодні вперше свої столи представляють централізована бібліотечна система і районна державна адміністрація, медицина, освіта, служба у справах молоді, центр соціальних служб для молоді, фінанси наші, казначейство. Як однією солідуємось в одну міцну дергачівську родину, яка вона і є. І справді, Дергачівщина – це одна велика дружна сім'я. І на ярмарку можна було в цьому переконатися. Свої щедрі столи в цей день демонстрували організації та підприємства району. Скуштувати вареників запрошували і працівники Центральної дергачівської бібліотеки, яка невдовзі святкуватиме 100-річчя. Підходьте їсти вареники з творогом, з сметаною, підходимо, беремо вареники. Ми раді сьогодні зустрічаємо всіх гостей району, які приїздять до нас в гості. Наварили вареників, пирогів напекли, бутерброди зробили. Частуємо всіх бажаючих. Одні до краму приглядалися та купували, інші за найгарнішими дівчатами району спостерігали. Вони змагалися за звання «Міст Золота осінь». На Дергачівському ярмарку було багато гостей. Ярмаркувати сюди приїхали навіть із сусідніх районів. Учасниці фольклорного гурту «Горлиця» не тільки смаколики купували, а ще й радість дергачівцям своєї творчості дарували. Ми приїхали до вас з Золочівщини привітати з вас цим осіннім святом, з цим прекрасним днем, з ярмарком. А приїхали ми із села Однорубівки Золочівського району. Ми народний колектив «Горлиця». Якими піснями будете вітати? Ярмарок, тому веселими про кохання. Хочу привітати всіх учасників ярмарки. Коли серед людей перебуваєш, спілкуєшся, радуєшся, що в нас такі прекрасні люди, не тільки красиві за своїм зовнішнім виглядом, за своїми талантами, за товарами, які тут пропонуються до продажу, а перш за все за своїми посмішками, добрим настроєм і своєю високою гідністю і патріотичністю. Дергачівський ярмарок об'єднав конкурс краси, фестиваль української народної творчості «Козацька родина» і всіх, хто любить вигідно скупитися та ще й гарно відпочити. Усі учасники ярмарку отримали від районної влади грамоти та подарунки. А дергачівці дякували організаторам за таке чудове свято.
Ми хочемо жити в мирі і в лагоді. І ми хочемо, щоб в нашому місті були почаще такі праздники. Все вдалося. Нам сподобалось дуже представлення нашої лікарні. Наша лікарня Дергачівська центральна районна. Такі красиві були торти, такі красиві були. Дуже все сподобалося. Молодці дівчата, молодці учасники. Є таланти в лікарні теж, не тільки капельниці в місті. Все напекли, все наварили, все зробили так, як потрібно було. Це дуже смачно, дуже цікаво. До речі, на Дергачівському ярмарку не тільки веселилися, а ще й робили добрі справи. Освітяни району, наприклад, усі кошти, отримані за продаж своїх смачних товарів, передали волонтерам. Це є нагода не тільки потанцювати, поспівати, зібрати кошти, бо все, що вироблялося руками різних департаментів, райдержадміністрації та інших установ нашого району, це все було продано за копійки, але ці копійки склалися в таку суму, яка піде для наших воїнів. Бо ми розуміємо, ми їм вдячні за те, що вони боронять нашу країну, за те, що ми незалежні, за те, що ми можемо спілкуватися рідною мовою, танцювати, співати рідні пісні.